Опустились вони на дно, і капітан Немо показав їм тридакну з величезною перлиною всередині. Розміром з мене. А скоро День Незалежності Королівства. Було б добре знайти цих тридакн і взяти одну перлину як подарунок королівському подружжю. Доброго здоров'я, шеф! Ви сьогодні виглядаєте на мільйон. Так. Відчуваю себе ювелірним виробом, бо схожий на перлину. А такі великі перли бувають? Ось це ми і перевіримо до Дня Незалежності. Готуй батискаф. Вирушаємо на коралловий бар'єрний риф. Камеро, готуй мені підводну кепку. А що тут таке дакна? І чому їх три? Не три дакни, а три дакна. Це одне слово. Проведемо тобі зараз інструктаж. Камеро, покажи нам цих створінь. Тридакни – велетенські черепашки, які живуть у тропічних морях. Довжина їхньої черепашки сягає до 1.5 метра, а вага – до 250 кілограмів. Такі велетні доживають до 300 років. Живуть вони на дні, причому лежать догори дригом. Спинна сторона черепашки розташована вгорі, а черевна – внизу. І органи у них перевернуті догори ногою, яка в тридакни одна й деколи висувається з черепашки. Ото тридакна лежить собі на дні і фільтрує дрібноту, що плаває навколо неї. Проте харчується вона також водоростями, які сама ж розводить. Краї її тіла називаються мантією, справжня цар-черепашка, яка виглядає назовні. У цій мантії розвивається величезна кількість водоростей – зооксантел, і коли тридакна голодна, то вона починає перетравлювати їх. А такі велетні не нападають на ведмедів? По-перше, ведмеді в тропічних морях не живуть. По-друге, тридакна не рухається з місця. Але коли потрапити ногою між краї черепашки, то вона стискає їх. І тоді ти в пастці, бо сили витягнути ногу не вистачає. А тепер під воду. Тут не глибоко, тому виходимо просто так. Та, перлини тридакни не дуже схожі на коштовності. Вони не утворюються правильної форми. Давайте краще напишемо листа з привітанням. Відданість нашій справі є найкращим подарунком королівству. Ведмедю, сідай і пиши, диктую. Шановні король і королева, хоча зарплата в нас маленька, але ми віддані вам усією душею і тілом.